повторі у Ютубі. Ну а просто зараз долучаю наших нових гостей. Це Дмитро Шерембей. Він є громадським активістом. А також пан Арістов, Вадим Арістов, який, до речі, намагався стати головою Національної служби здоров'я. Починаємо з пана Арістова. Як ви прокоментуєте, яких саме корекцій потребує медична реформа? Вітаю. Я не тільки намагався стати головою Національної служби здоров'я, а взагалі подаюся на всі перші посади за весь час реформ. Тепер стосовно помилок. Але не проходите. Ну, звичайно, тому що є монополія на істину однієї команди і немає конкуренції ідей. Тепер стосовно помилок. Одразу не було створено інституту якості. Тобто структура, яка об'єднувала б всі ланки і працювала б з боку пацієнтів. Такою службою міг би стати або Національна служба здоров'я, однак вона нею не стала, або окремий інститут. Крім того, помилками є фрагментація системи на первинну, вторинну, третинну ланку. Тому що відомо, наприклад, що вертикально інтегровані системи, ті ж Сполучених Штатах, наприклад, Kaiser Permanente чи подібні, в них є економія в 15-25%. І відповідно до чого це призводить? Це призводить до того, що створюється зараз охорона здоров'я як система антистимулів, тобто ми свідомо підштовхуємо лікарів до лікарів та заклади, звичайно, до хибних практик, коли будуть обиратися більш вигідні для лікарні маніпуляції та постановка діагнозів, ніж це вигідно для конкретної людини, пацієнта. Ми підштовхуємо відмовляти від складних випадків, тому що вони приносять збитки. І в лікарні, відповідно, намагаються обирати собі легкі випадки. Ви так вважаєте? Окей, давайте отут зараз поставимо три крапочки, зробіть перерву. Я бачу, у вас там записи якісь. Не забудьте, де ви завершили. Дмитро Шерембей, бачу, дуже хоче відповісти, можливо, спростувати те, що говорить пан Арістов. Ну, я на самом деле адресую свой ответ не на эту дискуссию, а на заявление президента. Я точно понимаю, что информировали люди, у которых конкретно есть свои очень четко сформулированные интересы в области здравоохранения, которым не надо переход ни в электронный документооборот, ни новые протоколы лечения, ни тарификация, которая бы четко бы распределила, как этот рынок функционирует. Им надо старый подвал, в котором нет света, из которого можно выносить 50 миллиардов в год. Это их основная мотивация. Она не появилась сейчас, она и больше 30 лет в Украине, и практически вот все время сопротивления реформе здравоохранения за этим стояли коррумпированные интересы. Как выглядит реформа в принципе? Что такое реформа здравоохранения в Украине? Один пациент в Европейском Союзе полностью для ВВП страны стоит примерно от 3 до 5 тысяч евро. В Украине один украинец, наша система здравоохранения финансируется 135 евро. Так вот, вся реформа в Украине происходит в размере 135 евро. Даже если в нее сейчас досыпят 20 миллиардов, это будет примерно 160 евро на каждого человека. Стояла непростая задача перед командой Ульяны Супруны и вообще всех людей, которые занимаются в этих маленьких ресурсах, просто навести микроскопический порядок. В чем он заключался? Первое. Исчезнет рабство из больниц для пациентов и для врачей. Второе. Все данные станут открытыми и понятными. Третье. Перестанут перепродавать медикаменты, которые поступали по госпрограммам в больницы. Четвертое. Появится конкретно нормальный честный список, на что может рассчитывать пациент, чтобы ему не платить ни конфетами, ни букетами. Особенно если это химиотерапия, которую надо оплачивать. Это вроде бы простой очень набор, который должен улучшить взаимоотношения между пациентом и больницей. Без сложной материи. У Украины не то экономическое положение, чтобы высказывать галлюцинации на 1000 и на 2000 евро на пациента. 135 на каждого человека. Из этого минимума надо было получить максимум пользы. Почему? Германия примерно по объему населения больше, чем Украина. Персонала в медицинской системе меньше. Зарплата больше, ресурсов выделяют больше. Все нацелено на то, чтобы люди не болели. Все нацелено на то, чтобы они рано диагностировали любые заболевания и выздоравливали. Впервые украинцы в результате реформы получили врачей, которые зарабатывают в месяц от 16 до 28 тысяч в месяц.
получает врач семейной практики в Украине легально. Этих врачей 25 тысяч. Людей, которые подписали с ними договора, больше 30 миллионов. И вот эти люди с 1 апреля должны были получить второй этап реформы, в котором опубликован список диагностики, на который вы можете рассчитывать, манипуляции с вами, которые будут делать, тех услуг, которые будет оказывать система здравоохранения. Честность этих отношений была самая важная. Открытость и понятность. Когда люди точно понимают, на что хватает у государства денег, на что не хватает. И это очень честный диалог. И в результате этого всего, по сути, за один год реформ, мы получили сегодня аудит, я на самом деле не знаю этих профессоров великих в Украине, в Академии медицинских наук, которые средний возраст примерно 68 лет. Что они могли саудировать за одну неделю? Где эти расчеты можно прочитать? И кто вообще это делал? Можливо, у пана Арістова є дані, власне, як проводився цей аудит. Да, будь ласка, деталі, тоді відповідь Арістова. Когда манипулируют цифрами, сколько будет уволено врачей, либо закрыто в больнице, это манипуляция по одной простой причине. Реформа ничего не закрывала. Эти решения принимают либо главврачи, либо местная администрация, либо тот, кто не может содержать. По одной простой причине. Все понимают, что они могли содержать громадные инфраструктуры, которые могли не производить здоровье. Все ресурсы, которые собирают с налогов украинцев, 90% из них тратилось на содержание инфраструктуры. А 10% это программных ресурсов. И поэтому мы всегда носили пакетики с бинтами, с зеленками и с перчатками. Стелили свою простынь со своей едой, со своими лекарствами. И платили за услуги. Пане Арістов, тепер оця практика, про яку згадує пан Шерембей, повториться? Власне, звідки оце бажання повернутися в минуле, зробити так, як було колись? Чи, можливо, це не так? Ну, по-перше, бажання повернутися минуле я не чув ні в президента, ні в міністра Степанова, хоча вони, звичайно, не зарадилися вчора зі мною. Я можу сказати, що пан Шерембей справді зробив велику справу тим, що домігся відкритості даних стосовно ліків, які є в лікарнях, і працював багато для появи такого інституту, як електронні картки. Це велика теж перемога. Однак, все ж таки, мова йде про те, що реформу, яку запускають зараз в Україні, реформа Супрун Шерембея, це реформа, в принципі, минулого. Тобто вона відповідає 50-60-м рокам в Сполучених Штатах. Однак зараз вже 21 століття, і можна дозволити собі реформу майбутнього. І головне, щоб можна ці зміни... Докладніше от з цього моменту, бо не дуже зрозуміло. Тобто, якщо подивитися зараз, тут насправді зміни в Україні відбуваються з 2016 року. Тобто все, що відбувалося, наприклад, в квітні зараз, воно є наслідком цього. І ось якщо взяти, наприклад, смерті людей, просто проаналізувати смерті людей від коронавіруса, то це дуже добрий маркер. Ми аналізували близько половини цих смертей, ці люди б живі через в інших країнах. Якщо б не було такої реформи, яка призвела до фрагментації медичної системи. Тобто більшість дуже гучне звинувачення, насправді, ви зараз робите. Я поясню зараз, що більшість збоїв в системі відбувалася до входу в систему, тому що сімейні лікарі, вони не мали достатньо часу, щоб комунікувати від імені уряду, що як потрібно робити. Сімейні лікарі повертали людей додому пити панадол. Далі збої відбувалися при переході з первинної ланки на вторинну або з вторинної на третинну. Тобто всі ланки зараз вони відокремлені одне від одного, і Національна служба здоров'я не працює як інститут якості. Ніхто не працює від імені пацієнта і не з'єднує ці ланки. Кожна з цих ланок, вона як дикий капіталізм, вони працюють самі на себе, і вони розуміють, що пацієнт з ускладненнями є пацієнтом збитковим. Ці збитки потрібно звідкись брати. Подивіться, наприклад, Національна служба здоров'я обрахувала, що один випадок вона буде сплачувати 4,5 тисячі гривень. Поки що це не відбувається. Однак просто за цими цифрами можна пояснити, що відбувається. Однак лікування одного випадку COVID-19 коштує 28-32 тисячі. І це, відповідно, кожен випадок він міг би ввести до збитків,
Однак, звичайно, збитків не може бути, тому що ну звідки мінус візьметься? Тому відповідно лікарні вимушені відтягувати час, коли до них поступить пацієнт з попередньої ланки, або лікарні вимушені економити на всьому. Пане Сергію, ви згодні з такими обрахунками від пана Арістова? Давайте я сформулирую немножко вместо корректора, чтобы хотя бы исторически правильно излагали данные истории появления реформы здравоохранения, потому что Ульяна Супрун, как человек, который приехал сюда во время революции, на самом деле не входила в группу написания концепции реформы здравоохранения. Это был Мировой банк, который из 140 мировых экспертов отобрал для Украины 14, которые написали всю концепцию реформы здравоохранения по самым последним лекалам, исходя из экономического положения Украины, а не из предположений, как может быть. Они исходили из экономических возможностей страны. Они ее предложили кабинету министров. Кабинет министров ее принял и подписал. В эту группу входило три бывших международных министра здравоохранения, которые реализовывали уже реформы в своих странах. Это был пиковый документ. Если бы в него не засовывали социалистические взгляды при Петре Порошенко в парламенте. Так вот, в результате этот документ превратился в дорожную карту для видоизменения отсутствующей системы здравоохранения. Потому что у нас были развалины из Советского Союза. И мы пошли по этому пути. Будет ли он гладкий? Конечно, не будет. Потому что ресурсы не выделяют, внимания не уделяют. И максимально хотят вернуть все назад. Так вот, для меня эпидемия коронавируса в этой всей бочке дегтя хорошей ложкой меда является тот факт, когда беда или страх постучал в дом каждому депутату, министру и президенту, вдруг вспомнили о здоровье. Минимальный тариф выплат каждой страны 5% ВВП. Не 3, а у нас 3. Америка делает 10. Существуют простые ответы на эти вопросы, они несложные. Это жадность, желание наживы на людях, и поэтому не надо процесс перемен. Так вот, чтобы этот процесс перемен шел дальше, не могут останавливать реформу через 7 дней после ее начала. Еще раз хочу проартикулировать. 30 миллионов человек не получат доступ к медицине, вторичной практике. В 2020 году это все превратится в отношении к тем людям, которые сегодня управляют страной. Потому что первый этап реформы точно так реализовывался. Перед ее началом все вышли и сказали, что все будет плохо. Но когда увидели, что врачи получают по 18-20 тысяч, когда увидели, что людям это нравится, когда увидели, что больше 30 миллионов украинцев пошли в эту систему, вдруг поняли, что коррупции может прийти смерть. И начали сопротивляться. Я думаю, что аппарат президента сделает выводы из этого всего, потому что они в любом случае будут, эти выводы, либо в электоральном смысле, либо в разрушительном смысле, но они будут. Потому что если люди советуют, что давайте вернем, как было, мы ходили в пустые больницы к врачам, у которых не было медикаментов, в операционные, в которых не было банальных шприцов. Это так было, и так умирали люди. Мы сделали первых два микроскопических шага в новое будущее. Мы знаем, как выглядит прошлое. На дорогое будущее нет денег. Их просто нет. И каждый человек, который предполагает, что он является экономическим экспертом в области здравоохранения, он должен взять одну маленькую бумажку, расписать ВВП, выделение ресурсов, сколько будет штата, сколько будет стоить человек, и вы сразу поймете, эти люди вообще эксперты или нет. Так от якраз от пан Арістов у нас є консультантом зі стратегічного менеджменту. Можливо, він зробив такі розрахунки і розуміє, звідки брати гроші, щоб робити реформу супер майбутнього. Пане Арістов, дивіться, мова про те, що ось зараз з медичною реформою другої ланки 30 мільйонів людей отримує доступ до госпітального сегменту безкоштовно і так далі. Лікарі отримують більше зарплати. Це все є ну маніпуляція, скажімо так, тому що зараз відомо, що Національна служба здоров'я чесно. Дайте вам я відповім на цифру конкретніше. Національна служба здоров'я. Вона оголосила, кому який бюджет вона пропонує в 2020 році. І відповідно збільшення на 10-30% або зменшення отримали більше 50% лікарень. Тобто шансів на те, що щось прямо зміниться для пацієнтів через такий підхід, немає. Однак що точно зміниться? Зміниться доступність, тому що є прекрасний приклад вже зараз під час коронавірусної епідемії, коли пацієнтка з Одеської області, її везли з вторинної ланки на третинну на кареті швидкої допомоги і везли дорогами Одеської області,
більше полутора годин. І під час цих полутора годин вимкнувся апарат штучної вентиляції легень. Так от представте, будь ласка, в яких муках помирала ця пацієнтка, задихаючись. Тому що відстань до найближчого місця, де є реанімація, жахливо довга. І вона повністю не прорахована відповідно того, як потрібно надаватися медична допомога. І таких медичних пустель в Україні буде тільки більше. Ви зачекайте, 107 лікарень отримують на 30% менше бюджету, ніж минулого року. 331 лікарня отримає на 50% менше бюджету, ніж минулого року. Тобто ми створюємо зараз систему з медичними постелями, де медична допомога не просто буде, не буде такою, як була. Вадиме, відповіді на ці питання надасть, можливо, в нашому ефірі Зоряна Скалецька. Ми зараз чекаємо на включення із неї. Дякую вам дуже за те, що долучилися до прямого ефіру. До пана Шерембея ще є питання із проханням, власне, відреагувати на оці слова Арістова наостанок. І ще раз хочу сказати, в Україні не було медицини. В Україні був просто нелегальний оборот услуг, за який ми всі платили, приходили. В Украине второй год, 7 дней второго этапа реформы здравоохранения. Но уже есть результаты. Единственная причина, по которой сопротивляется реформе здравоохранения, это коррумпированные мотивы. Почему? Потому что украинцы приносили нелегальных платежей в год по оценке Мирового банка от 50 до 60 миллиардов, которые оседали в карманах. И, конечно же, в результате того, что заходит новая система управления, никто не хочет потерять 50-60 миллиардов. Поэтому сопротивляется реформе здравоохранения. К сожалению, если, не дай бог, будет остановлена реформа, это нанесет вред здоровью людей. И это больше всего жалко. Не людей, которые в этом принимают участие в дискуссии в этом, а людей, которые страдают каждый день и не получают квалифицированную медицинскую помощь. Если Украина приняла решение оплатить каждые роды в стране впервые за всю свою историю, я не понимаю, почему это плохо. Если страна решила оплатить всю реанимацию для человека, который попадает, что в этом плохого? Если государство решило оплачивать услуги, это лучшее, что может быть. Еще раз скажу. Единственная причина сопротивления реформе – это коррупция. Потому что вся партия регионов, Азаров публично, Богатырева публично, Бахтеева публично, Шуфрич публично, третий год подряд пишут гадости на реформу здравоохранения. Потому что они монопольно управляли цією системою більше 12 років. Дякую дуже за в будь-якому випадку всі коментарі і за це резюме, в тому числі Дмитро Шерембей. Ну а просто зараз адресую ці ж питання Зоряні Скалецькій. Вона півроку займала посаду міністра охорони здоров'я. Ви пам'ятаєте, як вона також перебувала в Нових Санжарах. Добрий вечір, пані Зоряно. Роз'ясніть, будь ласка, що тепер в разі, якщо другий етап медреформи все ж таки буде скасовано чи підкориговано, на що розраховувати українцям, власне, пацієнтам? Доброго вечора. Я хочу сказати те, що почати треба з того, що ми маємо всі визнати, в тому, що 28 років належним чином не фінансувалися ні лікарні, ні лікарі, ні робота лікарів, ні умови роботи, ні якість медичної допомоги для населення. Зміни потрібні. Якщо ми говоримо про те, чи це медична реформа, зміна моделі фінансування, ні. Це тільки інша частина. Півроку ми потратили на те, що ми фактично почали готувати зміни комплексні для того, щоб комплексно підійти до медичної реформи. Лише зміна фінансування, те, про що ми зараз говоримо, лише є одним з елементом, який навіть якщо і запрацює, без додаткових таких інструментів, як контроль якості, надання медичної допомоги на первинці, контроль якості на вторинці, нормальний маршрут між первинною і вторинною, зрозумілий для всіх, для лікарів, для пацієнтів. І так далі, те, що ми запускали, в тому числі стратегія пакетонкологічного лікування. Один цей елемент питання фінансування не вирішить більшості наших проблем. Якщо ми говоримо про фінансування, НСЗУ дійсно проводило розрахунки і показувало їх примірні розрахунки як представникам областей, департаментам охорони здоров'я, так і лікарень кілька разів. Ми також бачили те, що розрахунки є не до кінця тими, що задовільняють розуміння лікарень, як надалі працювати. І ми були, з нас було заплановано на лютий-березень перерахунок тарифів для того, щоб максимально запустити роботу лікарень за новим інструментом фінансовим, тобто
не тоді, коли ми роздавали гроші на області, гроші роздавалися в областях між лікарнями, чи ходять там пацієнти, чи лікують там пацієнтів, чи там простоюють порожні ліжка і лікарні, чи ні, чи навпаки є натовпи в коридорах, і в коридорах лежать. Це вже, власне, мали на місцях, роздавали раніше на місцях лікарні. На тепер, власне, інструмент мав бути іншим, але один з складових медичної реформи, тому називати це медичною реформою. Дуже складно. Пані Зоряно, у нас 4 хвилинки, я хочу це вписатися та в ці питання. Я хочу зрозуміти, чи от з 1 квітня запрацював країна над другим етапом медичної реформи. Чи все йшло за планом? Чи потрібно було втручатися? І, власне, чи потрібно втручатися? Однозначно, потрібно було втручатися вже, коли почали робитися перші примірні контракти, в початку лютого, коли почали вкладати, десь в березні, ми вже необхідно справді було їх переглядати для того, щоб забезпечити в тих лікарнях, де не вдалося належним чином реорганізувати лікарні. Це, в першу чергу, дійсно психіатричні, психіатрична допомога. Це в ті, коти пов'язані з такими, як туберкульозні лікарні, наприклад. Там треба було переглядати, і в нас були в міністерстві напрацьовані рішення, але, на жаль, при зміні уряду і також коронавірусу, воно привело до того, що ні в березні, ні в квітні ці зміни неналежним чином не внесли, хоча напрацьовані були. І тепер ми бачимо те, що ми маємо лікарні, в котрих є недофінансування, і рішення, котре на сьогодні ми фактично чуємо від уряду, є тим досить таким найбільш простим для вирішення і найменш результативним, на жаль, але теж дасть можливість зберегти лікарні так, як були вони раніше, з неефективним управлінцем компонентом і менеджментом, тобто управління надалі лікарнями жодного не буде мати стимулу бути більш ефективним, більш якісним, мати кращі рішення. Але лікарні дійсно надалі будуть знову ж таки існувати. Говорити про підвищення якості на таких умов при відсутності змін неможливо. Щодо того, щодо зарплат. 9 мільярдів гривень було збільшено фінансування надання медичної допомоги в цьому році. І це вже означало, що в лікарні ті, котрі надають медичну допомогу, прийде більше грошей. І це матиме можливість керівництву лікарні підняти зарплату. А в реалі, це так, чого чекали, а насправді що буде? Вже дивитися, вже проаналізувати ситуацію, коли в регіони прийшли зараз гроші на збільшення зарплат там, де надавалась допомога хворим на COVID-19. І ми бачимо, що управлінські рішення не спромоглися це надати таку допомогу максимально як зарплату до бази додати доплатки максимально так, як обіцялося центральною владою. Тобто не треба розуміти, що навіть центральна влада, виділяючи кошти, і знову ще 11 мільярдів знайшовши і видавши, маючи таку слабку ланку, як місцева влада, котра є власником лікарень, котра є бездіяльна, і цього року дуже багато де не заклала в місцевий бюджет, як і раніше 30% закладали лікарня, 30% свого бюджету мали в місцевих коштів. Дуже і тепер у нас хвилиночка залишилася, не хочеться про пацієнтів забувати. На що розраховувати пацієнтам, особливо зважаючи на те, що є коментарі, що зупинка другого етапу реформи медичної призведе до колапсу медичної системи? Насправді лікарні отримуватимуть кошти, як і раніше, все буде здійснюватися, як і раніше, все буде залежати від того, наскільки керівники лікарень будуть надалі здійснювати свою діяльність належним чином, оскільки в них буде більше відповідальності і менше контролю з центрального рівня, а з місцевого більше. А хто платитиме за все це, чи треба повертатися, як сказав один з наших гостей, до букетів і тощо? Кеки? Я запитувала, хто платитиме за всі ці речі, так? Насправді те, що на сьогодні так проглядається рішення проміжне, котре на сьогодні можна озвучити, буде та сама медична субвенція, про розмір коштів, куди буде йти, з історичним бюджетом. Дякую дуже. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що колапсу не буде? Ні. Не буде покращення. Не буде покращення. Дякую дуже за ці коментарі. Зоряна Скалецька, яка обіймала посаду міністра охорони здоров'я півроку до березня цього року на цьому темі дня, продовжує свою роботу і продовжить, власне, ефірити вже завтра після випуску новин о 18 годині.